Ну тут не вылезли 100%. Дивись. О, кусок траси немає. Вальнули. Це що, бетер, да? Ти бачиш, вони колом на КамАЗі в'їбали. Ну, знаєш, чимось. Та ти що, диви. Диви, яка отдача була, що... Один цей, бля, бач, алло, подивіться. Алло, ти бач, алло, м'ят ти цей посимав, яку я ставлю. Та ти що, їбай, бач, приїхали, зачитали. Ковшри з собою взяли. От, всякі з цими тварями руськими буде. От, куди йшли вони в 4 години по півночі? Де йшли? Паску ті на кончено в тихаря хотіли зайти, на ту й горять огнем неугасимо. Повтікали. Куди повтікали? Не били бися вже, все, перестала їх загапичи. Псота. Горит тральчик. Ключ тут где? Кого не ключ? Блять, переноска хорошая, можно забрать? Вон дивись, Олег Василь. Переноска, блядь. Тож босяка даже побіг он, блядь. Один, блядь, вообще без обуви. А це що таке? Шапка, блядь. Шапки. Це шапки, Сергій Іванович. КамАЗ, блядь! Свитер, блядь, це мамка дала нам. Що, дала мамка вам кацапи, ебать? А ти хочеш, що ти хочеш, що ти хочеш, да? І що? Хочеш, що? Що? А, де ти? Чибін. Ми можемо не піли, ми це чесні. Хочеш вам не було. Диви, я щоб ніхто не сумнівався, чи є воно. Ібін. Ось, приколою, ось,